В Верховной Раде Украины вновь был поднят вопрос военного аэродрома «Школьный». Народный депутат Виктор Кривенко с высокой трибуны обратился к премьер-министру Владимиру Гройсману с просьбой взять данную ситуацию под личный контроль. Народный депутат Виктор Кривенко с трибуны Верховной Рады обратился к премьеру Владимиру Гройсману с просьбой взять ситуацию с аэродромом «Школьный» под личный контроль. Как писал нардеп на своей странице в Фейсбуке, он выразил надежду, что антикоррупционный суд рассмотрит это дело и будет опираться исключительно на закон, а не на деньги и давление с банковой. Ви знаєте, що одеська влада вкрала 90 гектарів земель оборони. Це єдиний військовий аеродром на півдні. Це в той час, коли у нас в Тирасполі, в Придністров'ї, Росія вже відновила військовий аеродром. Я дуже прошу, щоб ви взяли під особистий контроль. Це той аеродром, де тітушки Труханова знімали паркан, де наші військові не виконували свій статут і не розстріляли їх на місці. І ситуація критична. Я дуже прошу вас взяти під особистий контроль. Я закликав і Верховного Головнокомандувача, міністра оборони розташувати гарнізон на цій землі. Завдяки НАБУ нам уже вдалося повернути 90 мільйонів гривень, які одеська влада вкрала на купівлі заводу «Краян». Мною і ще понад 30 депутатами було підписано звернення відповідне до правоохоронних органів, і лише НАБУ порушило справу, і ви бачили, що наші суди знову Зуханова відпустили. Тому закликаю вас взяти за це відповідальність. Дякую.